Будинок і подвір'я Анатолія російськими обстрілами пошкоджено втретє. Тепер, крім цього, вигнуті ворота гаража та розбита машина. За второго взриву вже повилітало все у нас. Криша вон там лягла, двері вилетіли входні. Вікна ні одного не осталося. Ну, ми шукали, а вони... Потім передишка була, я знаю, ну, минут 5. І потім ще два прилетіло. То взривна волна напротив гаража, то я ж говорю, розбила машину вон дверми. Та машина, то як говориться, головне, що всі, от у нас сьогодні якраз і з'їхалися багато, ну всіх, слава Богу, голови цілі, це саме основне. Всі летіли десь звідси з півночі. От, і долітають, двигатель заглох. І через кілька секунд взрив. Ще десь стріляють якимось, отам, от, ви можете на заборі подивитися, шариками побито. І так само ворота. Це вже якісь не такі шахеди, це вже касетні спеціально, щоб людей било, або що. Пошкоджені й багатоповерхівки поруч. Четвертий этаж, де от нету ні окон, там у мене на балконі нічого нету. Я чотири їх услышала так громко, а я на коридорі стою собі. Очень громко. І буквально через пару секунд взрив. Я їх чотири услышала. Цивільну інфраструктуру Миколаєва атакували безпілотниками. Пошкоджені понад 20 житлових будинків, промисловий об'єкт та спорткомплекс. Постраждалих немає. Про це повідомив міський голова Сінкевич у Телеграм. Валентина Гурова, Суспільне, новини, Миколаїв.